Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Живий русинський язик» і з вами я, Олена Копинець-Барта і отець Дмитрій Сидор. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим русинам і русинкам. В історії многих народів зафіксовані такі злочини геноцида народа. Як це стало, що народ русинов-лемков, як і подкарпатських русинов, русини були подані двойному геноциду і етноциду? Кожен народ має свою історію, свої взлети, свої падіння, свої плюси-мінуси. Но ми завжди пам'ятаємо, якщо Бог создав народ, то тому народові Бог посилає ангела, і ангел веде народ в історії. В основному народи малі самоосознали себе в період весни народів. Перша мірова війна після розпаду Австро-Венгрії, да й Російської імперії і Германської, то у тій війні народ деколи один з другим виясняли відношення. Так, австрійці, обладая тоді властю на Галичині, подозрівали, що руські Галичини або лемки-русини, лемковини можуть підтримати руську армію, то були всі ті галицькі руські і лемки-русини піддані страшнішій біді, великому злочину зі сторони Австрії, котра майже около 100 тисяч русинов-лемків, да й других русинов, перевезли у перві в Європі концлагеря смерті Талергов і Терезин. Терезин тепер на території Чехії, але раніше то була Австрійська імперія, і людей просто везли за те, що вони русини-лемки, а називалися наші люди завжди руські. Це історична наша назва – руський народ. А австрійці то боялися, що там Росія рядом, і вирішили зачистити цю територію від лемків руських, від галицьких руських. Ну і, звісно, в період Мадярщини і ми претерпіли гонення, судебні репресії, переслідування русинов подкарпатських. І ще Австро-Венгрія судила не лише за етнічне лице, а ще й за те, що вдруг русини цілими селами почали переходити в православ'я. Русини пішли в Америку, виділи там свободу, аж там може бути християнином свободним, прийшли до Мів, почали класти православні хрести. Серед тих мій дідо був, прийшов у село, поклав православний хрест. Мадярів то спудило і організували Мареморож-Сигетський, антирусинський, антиправославний процес, що був у Сигеті. Причому головні доносчики проти православних були священники уніатські. Те ж саме претерпіли і наші русини, котрих судили в Сигеті. І як їх засудили в 14-му, так лише випустили їх в 18-му році. Серед них був нині святий преподобний Олексій, ісповідник Карпаторуської. Це була перша фаза геноцида русинов у центрі Європи. Ми думаємо, що як німці, австрійці для нас це було єдно, туди боялися контактів слов'ян Європи із Росією, донись бояться того контакту, так вирішили прибережні території зачистити від руських лемків, лемко-русинів. І от чому ці народи оказалися в ударі від великої австрійської армії. Велика була многочисленна армія. Да, коли заходили в село австрійське, так називаємо культурні європейські німці, просто без суда клали священника і його сім'ю, як то було у Горлиці священника Максима Горлицького, поклали його матушку, розстріляли просто, тому що їм так все хотіло. Других вели в тюрми, концлагеря. Це був ужас один. Но ще тоді не було тої можливості світові роз'яснити, що відбувається. Хоча Європа досить мовчала
про концлагеря Талергов і Терезин, но вот то, що перетерпіли наші у 2014 році, мадярська преса мовчала, а от європейська преса тоді повністю розкритикувала мадярську судову систему. То було примітив. Ведь усім казали, судите людей за те, що вони хочуть бути православними, а закон австро-мадярський дозволяє то робити. Чому ви видите злочин? На суді відкрилося, що мадярські судді судили за то русинов, що русини се мулять із книжок, напечатаних у Києво-Печерській лаврі. Тот геноцид русинов-лемков, частково підкарпатських русинов, судові переслідування, гонення прекратиться. Після розпаду Австро-Венгрії лемки-русини чудесним образом у 1918 році провозгласили свою національну державу – Руська Лемковська Республіка або Республіка Руська Лемков-Русинов. Вони то зробили так безупречно і так точно согласно тодішніх правил, і сказати, тодішнього міжнародного права, що їх не можна було ні в чому запримітити в нарушенні. То було їх право, якщо русини подкарпатські собралися на вже завершальну стадію, коли зібрався Руська Народна Рада в Ужгороді, провозгласила, що ми йдемо в состав Чехословакії, то лемки були мало оторвані від тих событий. Вони хотіли бути з нами, але над ними нависала Польща, яка мала возрождати, і лемкися возродили або возродили свою державність, або провозгласили свою державність раніше від Польщі. І вибрали власть, а коли поляки восстановили свою державність, або провозгласили її восстановлення, то не поуважали вибор людей, анексували Лемковину, а всіх людей, котрі вже були вибрані у власті, подали суду. Їх, правда, суд мусив потім освободити, бо їх хотіли судити по законам Польщі, якась создала пізніше, чим сама Лемковська Руська Республіка. Щось подобне було і в нас. Коли прийшли сюди совєтські війська на Подкарпатську Русь, то наших русинов судили суди так називаємої Закарпатської України по законам Російської Федерації. Чудо було, позор був, але победителі робили те, що хотіли. І так був розстріляний тут в Ужгороді тим судом перший прем'єр-міністр Подкарпатської Русі Андрій Броді і другі патріоти нашого краю. Часть із тих людей, котрі стали прислугувати, вони, звісно, теж були злочинці, бо судили наших русинів спеціально. Совєтські війська вибирали з місцевих людей суддю, щоб судив своїх. Ну, судили їх по законам Російської Федерації, тогдашньої, совєтської. Так судили і Лемко-Русинов. Вот чому ми кажемо. Це була перша волна. А може вона перестане. Русинам подкарпатським легше було, бо ми вийшли у состав Чехословакії, нової держави, яка теж раніше не существувала. І ми в тій державі отримали рішенням міжнародного договору Сен-Джерменського право на найширшу автономію. І наше лице, наш паспорт тоді звучав так. Народ русинов, живущий на юг від Карпат, входить у состав Чехословакії на правах найширшої, найвозможної автономії. Тобто практично штат у штатові, як казали тоді. Ну і в Чехословакії русини піддалися гоненням, особливо духовним, тому що Прага вмішалася у православну релігію русинів і колола православних русинів. Сохранилися записи, де сам Масарик, славний, великий, наш президент, тоді був Перша республіка, казав так: якщо ми дозволимо русинам свободно прийняти православ'я, ми їх не зможемо управляти ними. Мусить їм ото мішати. І вже у 27-му році, коли создалася нова держава Ватикан,
то Ватикан заключив договор конкордат із Чехословакією, по котрому русини у своїх храмах оказалися незаконні і їх виганяли вон. У селі могли бути 5 уніятів і 5 тисяч православних, але чеська влада казала, ви вон, а тим 5 давали. Це був теж свого роду духовний геноцид. Ну і ці часи пройшли, почалася Друга світова війна, і в котрій пострадало много людей. Уже тоді люди знали, що були совєтські концлагеря, німецькі концлагеря, тоді вже були піддані геноциду і євреї, і всі європейські народи. Ну що сталося? Закончилася війна, всі люди думали, Господи, ну вже кончилися тяжкі часи. Вияснилося, що лемки русини попали під тверду руку польських комуністів, котрі вирішили окончательно, подчистую, під корінь зачистити русинську лемковину від русинів лемку. Це було зроблено офіційно, відкрито і через депортацію, через знамениту позорну акцію Вісла, за яку Польща донині не попросила пробачення, не справила, русинам лемкам не вернула ні землю, ні права, ні свободи. І мировое общественное мнение до сих пор не осудило это. І вони були піддані такому гоненню, такій страшній депортації, що кримські татари теж переживали це. Но не в такій страшній формі. Впрочем, кримських татарів вернули на місто, і вони нині мають навіть право на язик, на культуру. А от наших лемков русинів ні одного не вернули. Лише самі ці люди вертали вже, коли пішли в історію часи комунізму. Ну, а що сталося з нашими русинами подкарпатськими? По договоренності русинами лемки русини і лемки і подкарпатські русини оказалися предметом торга. Комуністи України, Української Республіки, комуністи Польщі договорилися зачистити повністю прибережні райони від лемків і русинів. Те саме із Чехословакією було договорено. Всі два народи, українці і поляки, вирішили закінчити історію з русинами. Польські комуністи повністю під корінь зачистили русинів лемків, а подкарпатські русини теж були під условієм депортації, але на нас не хватало, в той час війна йшла, не хватало вагонів. Тоді Хрущов предложив Сталіну, щоб цей народ не депортувати русинів подкарпатських, а Подкарпатську Русь поміняти на Закарпатську Україну, а всіх подкарпатських русинів назвати українцями.